Відчула війну ловесняну ванілю від вишень. Весільне вбрання величаво вдягнули вони, вже восьму відстукує вітер. Відтінками вишив вогні веселкові, весняної, височини. Ці рядки написала житомирська поетка Світлана Вітер. Власний вірш, де усі слова починаються з однієї тієї самої літери, називається «Тавтограма». Створити свою тавтограму пропонують подолянам в обласному краєзнавчому музеї. Справа в тому, що ми довго думали, коли період карантину вніс корективи в нашу роботу, і чим зайнятися в цей період, і як би зацікавити нашого відвідувача до роботи музею і взагалі до якось розважити, скажімо так. І якось прийшла ідея, можливо, ви пам'ятаєте з дитинства. Ось така була невеличка пісенька «Чотири чорненьких, чумазенькі чертьонки, чертіли чорними чернілами чертьош». Якось воно було засіло, можливо, ми ще всі з того дитинства це пам'ятаємо і вирішили, що, можливо, зараз буде цікаво також спробувати себе в цьому напрямку. Ми навіть не знали, чесно кажучи, як називається такий вид літературного мистецтва. Ось, але потім знайшли і вирішили спробувати. Онлайн-конкурс «Тавтограм» стартував тиждень тому. Відтоді вже є перші учасники, хто спробував у ньому власні сили. Загалом творче змагання триватиме, допоки не скінчиться карантин. Підсумки обіцяють підбити до Міжнародного дня музеїв, який відзначають 18 травня. Ми плануємо заохочувальні призи. Вони будуть стосуватися також певної літератури, краєзнавчого і музейного напрямку. Я думаю, що переможці будуть задоволені. Однак не конкурсами самими багате карантинне музейне життя. Відвідувачі не можуть потрапити сюди особисто, натомість низка проєктів започатковані у віртуальному просторі, як от, до прикладу, музейні мандри. Наш проєкт «Музейні мандри» він охоплює в собі практично більшість напрямків роботи і напрямків краєзнавчої роботи нашого музею. Тобто ми там хочемо показати і показуємо вже вийшло 9 випусків, це і міні-екскурсії. Невеличкі конкурси. Також ми знімаємо своїми силами, намагаємося урізноманітнити, робимо міні-фільми на різноманітну тематику. Ось такі археологічні детективи у нас вийшов. Наразі у музеї працюють над проєктом електронного каталогу та дитячого онлайн-журналу «Музейка». Загалом набутий досвід праці у віртуалі музейники обіцяють використати і в подальшому задля більшої популяризації закладу. Власне, для самих науковців карантин вивільнив більше часу, щоб працювати з колекціями. Вони готуються до нових виставок, займаються обробкою матеріалів та описом предметів. Завідувач науково-методичного відділу Сергій Демитко демонструє нам дві пряжки. Обидві пряжки – це швейцарська культура 3-4 століття, але виглядає трошки по-різному, правда? Одна очищена до натурального вигляду, ось вона, а друга лишилася ось у такому вигляді. Це те, чим я займаюся. На столі Сергія Юрійовича ще немало артефактів, які чекають своєї черги, щоб і їх очистили. Вироби з глини, металеві, скляні, згодом вони прикрашатимуть музейну експозицію. Очищають за допомогою звичайної соди, лимонної кислоти і трилону Б. Звичайно, що усіх секретів науковець не розкриває, але деяким ділиться. Є ступінь, на якій потрібно зупинитися, коли виріб може бути очищений до первинного вигляду, як він зберігся за 5000 років тому назад. І коли треба зупинитися і начистити його вже далі. Чому? Тому що він вкритий благородною патиною. Якщо ми знімемо оцю патину, ми знищимо предмет. Це стріла ще перескіфського часу, 8-7 століття до нашої ери. Нерідко раритетні знахідки у музей приносять краяни. Відтак науковці звертаються до усіх, якщо раптом ви знайдете щось підозріло цікаве, можете принести сюди. І якщо предмет справді цінний, згодом він розповідатиме про історію Поділля відвідувачам музею. Ольга Нісмянова, Ірина Митюк. Новини міста.